Ігор Попов із нами, це експерт Українського центру майбутнього. Пане Ігоре, вітаємо. Наші вітання. А давайте розберімо, про що це мова? Це гроші, але не наші, або поки не наші, або точно не наші і нашим. А що з нашими грошима, точніше ті, на які ми так суттєво розраховуємо? Чи варто взагалі чекати ці суми? Наші гроші застрягли в перипетіях американського карткового будинку. Ми це бачимо. І вже кілька місяців, на жаль, продовжується дискусія між республіканцями і демократами, як не піти на взаємні поступки в питаннях міграції і кордону з Мексикою. Але, на жаль, допомога Україні стала заручником. Що стосується політичних заяв, то і республіканці, і демократи говорять про необхідність підтримувати Україну, про неможливість дати Росії виграти. Проте, дійсно, у нас немає гарантії, що цей пакет 60 мільярдів буде проголосований. Тому вони знайшли от такий варіант обхідний, меншу суму в кредит, але під заставу російських заморожених активів. Те, що заставою є російські гроші, це я вважаю прекрасно. Тобто, якщо дійсно в Україні не буде змоги віддати цей кредит вчасно, то вони використають ті заморожені кошти, які ми вважаємо, Росія повинна взагалі сплатити за те, що вона зробила в Україні. Але, звичайно, турбують терміни, тому що бюрократія американська – це також кілька місяців. Ми, якщо побачимо, що знову весь цикл буде проходити, проект, законопроект, дебати в кількох комітетах, Сенат, порядок денний, Конгрес – це 2 місяці. Звичайно, Україна має інші джерела допомоги, але ну, це створить додаткові ризики. Я впевнений, ми їх пройдемо, проте буде важко. Пане Ігорю, от поки ми бачимо на це бюджетне проходження там різних альтернативних документів і основних документів, існують же проміжні рішення, про які неодноразово казав Пентагон. Проміжне рішення Пентагону – це використати оті 4 мільярди, які у них є доларів. Так, на надання допомоги, але вони не використовують, бо типу це останні гроші, так би мовити, тримають на всякий випадок. Є ще одне проміжне рішення, про нього пише Bloomberg, це рішення адміністрації президента США Байдена про виділення 200 мільйонів, правда, доларів з грошей, які були визначені для армії Сполучених Штатів як фінансування. Але теж поки що є тільки розмова і не більше. От ваш особистий прогноз, зважаючи на ті дані аналітику, яку бачите ви, поки ми чекаємо американської бюрократії і завершення, так мовити, всіх цих бюрократичних процесів, ці проміжні рішення спрацюють, чи вони так і залишаться словами очільника Пентагону і очільника Білого Дому? Це будуть політичні рішення адміністрації Білого Дому. І ці рішення будуть набагато більш важливими, ніж заяви. Україна робить все можливе для того, щоб добитися і великих рішень, і всіх цих проміжних рішень. Україна дуже обережно балансує для того, щоб утримати двопартійну підтримку в Сполучених Штатах, тому що там напередодні виборів протистояння загострюється. І тому це вже буде залежати від певних політичних якостей нинішнього керівництва. Так, вони знають, як обійти ці проблеми, вони мають певні резерви. І вони повинні робити ці рішення. Пане Ігоре, ставили запитання військовому експерту Олександру Мосієнко про потенційне, але вже не потенційне, а цілком реальну заявку про те, що у нас будуть виробництва британські і французькі безпосередньо в Україні. Як ви вважаєте, чи прораховано взагалі, скільки це принесе робочих місць і потенційних податків в бюджет? В таких деталях, можливо, не прораховано, але те, що минулого тижня Європейський Союз ухвалив свою оборонну стратегію і включив туди компоненти виробництва в Україні, тобто Україна багато разів згадується як партнер в оборонній промисловості, це насправді велика перемога. Тому що Україна повинна сама виробляти те, що їй потрібно, менше залежати від іноземного постачання. На жаль, ми бачимо, що ризики для української національної безпеки буде зберігатися ще дуже довго. І от чим більш потужна українська оборонна промисловість, тим менша вірогідність повторення будь-якої нової війни. І саме тому розвиток українського оборонно-промислового комплексу закладався в Київському безпековому договорі, який розробляла група Расмусена Єрмака. Саме тому це є одним з головних компонентів декларації G7 на підтримку України.
І в кожному двосторонній безпековій угоді, яка підписується на сьогодні між Україною та країнами-партнерами, сім на сьогодні, якщо я не помиляюсь, в кожній з цих семи угод розвиток оборонної промисловості, спільне виробництво, спільні підприємства закладаються. Ми провели реформу «Укроборонпром», дозволили створювати спільні підприємства, але там також дуже таке грамотне рішення, тому що Україна не передає основні фонди в створення цих підприємств, тобто не може бути хитрих схем, які знають рейдери по всьому світу, але всі ці рішення будуть вигідними для України, і вже було ж публічне оголошення, що, мабуть, з Рейнметалом створено перше підприємство, спочатку для ремонту танкової техніки, а потім для спільного виробництва. Буквально 40 секунд у нас залишається. Більш глибока співпраця, от саме в оборонному секторі, вона можлива вже після завершення війни і перемоги, чи зараз теж вона ще можлива? 40 секунд. Ми бачимо, що і завод «Байрактар» вже проєкт затверджений, земля виділена і десь буде будуватися. Певні елементи будуть розвиватися вже зараз. Є підземні заводи, є спільне наукове співробітництво. Тобто в інтересах безпеки цілком можна перші етапи запускати вже зараз, і це робиться. І в принципі, поки що той рівень нас влаштовує. Ну, нам би хотілося, щоб ми самі створювали танки щотижня по кілька штук, але з урахуванням загроз безпеці це максимум, що можна зробити на сьогодні, мабуть. Дякуємо вам за ці роз'яснення, пане Ігорю. Ігор Попов – це експерт Українського інституту майбутнього. Він був на прямому зв'язку, говорили і про американську допомогу, і про співпрацю з європейськими оборонними компаніями у тому числі.